Медонос, плющ звичайний. Цвіте з вересня по жовтень. Медоносить дуже класно, дуже класно. І бджола на ньому працює дуже серйозно. Порівнюється цей медонос по взятку як липа й каштан. Більшість людей його вважають як бур'яном, але насправді це не так. Мед його лікарський, ось так, щоб ви знали. Саме більше в нектарі цукру, десь 49%, ну не цукру, а маю на увазі солоду. 80% пилку становить майже вся зимова кормова база бджоли від плюща. Якщо, звичайно, він є у вашому регіоні. Ось так. Що ще можна сказати? Жартують так, якщо б не було плюща, бджоли б його винайшли. Ну що ж, всім щасти!